У цьому відео я вам розповім, як користуватися таким інструментом для анотації, як Polyline. Зазвичай цей інструмент використовується для анотації лінійних об'єктів, таких як дорожня розмітка або дорожнє полотно. Для того, щоб почати анотацію, ми вибираємо цей інструмент на лівій боковій панелі, вибираємо необхідний нам лейбл та режим для анотації. В даному випадку це буде Shape. Малювання здійснюється за допомогою проставлення точок. Ставимо першу точку, другу і третю. Коли ми бажаємо завершити анотацію, ми натискаємо або кнопку N, або натискаємо на цей інструмент на лівій боковій панелі. Ось таким чином ми завершуємо анотацію. Для редагування анотації ми можемо використовувати проставлені точки, змінюючи їх положення на фреймі. Крім цього, дана анотація може виконуватися за допомогою фіксованої кількості точок. Для цього ми вибираємо цей інструмент, та у цьому полі ми проставляємо ту кількість точок, за якою ми бажаємо закінчити анотацію. Наприклад, 3 точки. І як бачите, по досягненню кількості в 3 точки анотація завершується автоматично. Крім цього, якщо ми у налаштуваннях поставимо галочку у цьому полі Automatic Bordering, ми зможемо малювати нові полілайни, використовуючи вже існуючі точки. Наприклад, ми візьмемо цю точку і намалюємо від неї ще якийсь дозвільний полілайн. Ось саме таким чином. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. До зустрічі!